BBC, перший 7, сторінка 88, вправо налога. Нам потрібно спочатку вставити полігон, написати, що на перше це буде сіп, це друге, це третє, це четверте. Sound, north, west. Тут потрібно слідувати інструкції, там запустити тим. Смотрите, sounds, west, west, north, west, south, south. Є така мапа світу, потрібно пронумерувати. Це один, один, ще. Потрібно писати. Буде Києва. Okay. And the island, set. Наступний сорт. Почнемо знову. Тут складаємо. І наступне буде сім, і останнє буде 6. Потрібно змінити. Тут Paris, show and which channel for the in 8 creation. Наступне creation language. Прога номер 8. Noise. Creation. Log. Connection. Contact. Vertical.
Проба номер 9. Скилом. Sinus. 4. Sin. 5. Mountains. 6. River. 7. Lake.